Андрій, вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль». Мене звуть Яна Шершун. І сьогодні ми поговоримо про субсидіювання населення. Постійні зміни у законодавстві спонукають нас більше уваги приділяти цій темі. І сьогодні на нас завітали гості, з якими ми її обговоримо. Я рада вітати Олександр Нем'ю, начальник управління соціального захисту населення Мукачівської РДА, та Лариса Гмиря, завідувач сектору житлових субсидій управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. Вітаємо вас. Ну і, власне, можемо розпочати із запитання нарахування субсидій з нового сезону. Мукачівський район складається із 29 тисяч дворогосподарств, тобто, які нараховують 102 тисячі громадян. З початку опалювального періоду, а це 16 жовтня поточного року, збільшилася чисельність запитань від населення, чому у одного не нарахована ще субсидія, чому у іншого зменшилися нарахування, чи то в кубометрах, чи то у гривнях. До основних запитань також відносяться ті, коли люди питають, якщо в мене є земельний пай, чи належить мені можливість нарахувати субсидію, чи впливає на розмір субсидії, квадратні метри, кількість проживаючих осіб. Інколи люди не усвідомлюють, проживаючі особи і прописані, це все різні речі. Також люди питають про обсяги придбаних матеріальних цінностей, які можуть розміри купівлі або продажу впливати на нарахування субсидій. Звичайно, на це все є постанови Кабінету міністрів, згідно яких ми нараховуємо і якими ми оперуємо. Окремо про ці всі розміри чи ці всі, як правильно сказати, нюанси Лариса Федорівна більш глибоко розкаже. А основні питання можу озвучити. Основна помилка наших громадян, заявників на допомогу – це те, що вони користуються порадами сусідів або в маршрутному таксі, поки їдуть додому, вони собі вже, як то кажуть, нехай не ображаються, умудряються отримати некваліфіковану консультацію. Для цього ми і є, як управління, аби надати людям в першу чергу допомогу або роз'яснити їм їхні можливості, права для отримання житлової субсидії. Або інших видів, наприклад, допомог, таких як пільги, таких як виплати мамам-одиночкам на утримання дітей, або виплати допомоги по сім'ям малозабезпеченим. Якщо людина, яка має сумнів, думає, що потрібно для цього вистояти чергу або ще щось, то на даний момент у нашому управлінні є ряд спеціалістів, які є консультантами. Є інші групи, які є інспекторами, тобто відслідковують цільове призначення використання оцих от пільг, допомог або виплат. Кожен з них готовий надати грамотну кваліфіковану консультацію. Я так зрозуміла, що найголовніше, що ви хочете сказати, щоб люди зверталися, не перевіряли це якось виключно на слух, що хтось там десь щось сказав, а ці нарахування є, напевно, індивідуальними, так? І от треба звертатися. Звичайно. Якщо взяти, до прикладу, цей і прошлий рік, то на протязі року умови або закони мінялися приблизно до 3 разів. Тобто 3 нових введення або ще щось. Я би просив свого колегу Ларису Федорівну більш детально описати ці всі моменти, охарактеризувати або розказати про ці моменти. Лариса Федорівна? Ну, у вас питання були якраз? Звичайно. Новий сезон. Якби. Так, нарахування з нового сезону. Чи є якісь зміни? Ну і, власне, чому вони полягають?
Да, закон помінявся. З травня місяця ми призначали субсидії по доходам попередніх 12 місяців, тобто брались доходи 16-го року і перші три місяці 17-го року. В 9-му місяці вийшла нова постанова, всі субсидії, котрі були призначені з травня, припинили 30 вересня. І з 1 жовтня ми почали наново всі субсидії, які ми мали на той час, 11,5 тисяч, призначати вже по новому закону. Доходи беруться за перші два квартали 17-го року. Це пов'язано з тим, що збільшилась мінімальна заробітна плата, збільшилися доходи, ну і, звісно, зменшились розміри субсидій. Все держава робить для того, спонукати громадян економити і розраховувати вже на власні сили, на власні кошти. Норми зменшились суттєво. З травня місяця зменшились норми на опалення. Там, що в розрахунок 5,5 кубів газу на квадратний метр опалювальної площі. Тепер у нас пішло вже 5 тільки. Було 5,5, стало 5. І ще для Закарпаття коефіцієнт 0,83 застосовується, тому що в нас теплий регіон рахують. З серпня вже помінялась норма на газопостачання. Теж зменшилась суттєва норма. Уже тепер у нас, хто користується газовими плитами, норма була 7 кубів, тепер тільки 5,4 куба на людину, на особу. У кого є водонагрівач, була норма 14 кубів, тепер тільки 10,5. Звісно, на 1 жовтня, коли ми вже почали опалювальний сезон, норми суттєво зменшились. За того у нас, да, багато питань виникає. Ну, це постанова Кабінету міністрів. Це все передбачено законом. От наскільки важко людям це все пояснювати? Ну, я маю на увазі от постійні зміни. От у нас хочемо, не хочемо, люди звикли, один раз пішли, більше вони... Да, раніше не було таких змін, у нас якось стабільно йшло. Там норми газу помінялися, ну, тобто ціна газу, а норми якось не мінялись протягом багатьох років. Ну, економія енергоресурсів, це зазначено і... Гройсман сказав, що ми маємо звикати, економити і економити, економити. Зрозуміло. Ще хотіла запитати. 14-річні діти, що мають ID-картки? Які зміни торкнуться цих сімей? От це основна проблема у нас виникла при призначенні субсидій. Тобто субсидії у нас діють з 15-го року, з травня, коли масово почали призначати, незалежно працює людина, не працює, до того ж не було таких обмежень. Тепер у нас люди отримали субсидії всі, хто не працюючі, і основна умова була тільки наявність кода. А діти взагалі до 16 років рахувалися, що не мають паспорта і не зобов'язані мати код. Потім пішла умова, що мали код надавати, але не потребували паспорта. Тобто достатньо було свідоцтво дітям. Тепер з травня місяця, опять-таки, змінився закон, що діти з 14 років можуть вже отримувати якісь доходи. Тому у нас велика, у нас десь порядка тисячі справ, які ми не могли призначити за те, що у нас відсутні були ці дані. Тому що 14 років зобов'язана дитина мати і код, і паспорт. Якщо в сім'ї такі діти були, ми не могли нараховувати це, складались списки всіх проблемних справ, передавались на сільські ради, хто має прийти, ну ви знаєте, як йшли люди. Поки літо, нікому субсидія не потрібна, прийшла осінь і всі зразу кинулися. Тут проблема з паспортами, трошки виникає затримка, ну, стараємося вийти з цього якось. Ще хотіла запитати, трішки ми вже зачепили цю тему, підвищення мінімальних заробітних плат, підвищення пенсій, наскільки воно впливає от тепер на нарахування субсидій? Підвищення зарплат, да, вже впливає на цей опалювальний сезон, тому що доход береться за перші два квартали 17-го року. Підвищення пенсій ще ніяк не впливає, тому що пенсії вже нові будуть враховуватись в доходи на неопалювальний сезон з травня 18-го року. Тобто пенсіонерам це підвищення, яке тепер пішло, ніяк не впливає на призначення субсидій. Тобто вони бралась пенсія по червню 17-го року, так вона і лишається в доході. Зміни все ж таки будуть? Звісно, буде. Буде зменшення користувачів субсидії. Уже ми бачимо по цьому опалювальному сезону, що у нас вже набагато працюючі люди, тепер помінялись зарплати. По-перше, ті, хто не працюють, іде так само два прожиткових, тобто одна мінімальна, 3200 йшла, там трошки тепер більше. Хто працює, вчителі, медики, піднялися зарплати, то, ну, то видно, що то підняли зарплати. Вже багато людей тепер вже не мають субсидій, навіть на опалювальний сезон. Якщо прошлий рік, позапрошлий масово всім призначалися і виходили ті субсидії, тепер уже
там, де працююча сім'я, там вже субсидії практично всі нульові йдуть. А з весни, коли пенсії почнемо рахувати нульові, я так думаю, що буде зменшення. Контингент лишиться пенсіонери, яким не підняли пенсію. Ну і такі сім'ї, де діти неповнолітні, от там, де ще доход не так впливає на призначення субсидій. Так що буде зменшення суттєво. Я так зрозуміла, що от це все пояснення лягає на ваші плечі, тобто людям пояснювати треба. Наскільки легко їм сприймати? От, ну, я розумію, багато інформації, але тим не менше десь і негативна інформація. Тяжко сприймати. От сьогодні теж дзвонять, Лариса Федорівна, чому так мало, дайте ще більше, норма, у мене пройшли рік стільки було кубів, тепер менше. Кажу, у вас є загальна площа і опалювальна співпадає, і норма зменшилась. Вам навіть по комісії, у нас є таке поняття, що якщо пенсіонери проживають самі, можна по комісії збільшити площу. То якщо площа не дозволяє, то зареєстрована є 60 квадратів і в опалювальна 60, ми не можемо на 100 квадратів призначити, є обмеження. І от починається, і а що робити? Ну, звісно, люди звикли мати багато безкоштовного газу, скажімо так. Не економили. То було, то справді було такою. А тепер, звісно, важко відвикати. Просто дуже важко, проблема. Важко, да. Ми звикли, да, користуватися. Як казали, і форточки відкриті були зимою. Тепер такого нема, звісно. От з приводу соціальної норми для житла, для нарахування субсидій, трішки, я так зрозуміла, ми це тепер зачепили. Уряд її змінив, наскільки я зрозуміла. Зменшив. Так, і зменшив. Що тепер? Ну, зменшилась. Санітарна норма набралась на особу. В квадратних метрах 13,65 і плюс 35,22 – це йшло на одну особу, якби 35,22 – як на сім'ю давалося. Якщо двоє особ, значить 13,65 на 2 і плюс 35. Санітарна норма на одну людину – 48 квадратів, 80 сім. І з неї потім призначається розход газу, брався раніше, я говорю, 5,5 кубів на квадратний метр, тепер тільки 5 кубів. Тобто, якщо раніше на одну людину у мене норма і плюс там газопостачання було і водонагрівач, норма була на одну особу 301 куб. Тепер по нинішнім нормам те порядку виходить десь 280-270 кубів. Там вже залежить, є газова плита чи є і колонка нагріває. Газопостачання теж було 7 кубів, тепер 5,4 на колонку давалося 14 кубів, тепер 10,5. Звісно, норми суттєво зменшилися. Суттєво. От ще таке запитання. У кого є заборгованість по виплаті комунальних платежів взагалі? От, чи не будуть позбавляти субсидій? Уже позбавили. Згідно постанови, яка була ще з травня місяця діяла. Якщо заборгованість складає більше, ніж 340 гривень, тоді субсидія припиняється. І надається після того, як буде повний розрахунок або буде складена угода про погашення заборгованості з організацією, яка надає послуг. На той період, поки заборгованість не погашена або немає тої угоди, субсидія не призначається. І для того, щоб поновити субсидію, треба наново звертатися з копіями або квитанції, або довідки тої угоди. І здавати наново пакет документів. От чи багато таких людей? Достатньо. Багато, так? Достатньо. Ми отримали списки, наприклад, газового господарства, ми з ними звіряємося. У нас основне в районі газ і електроенергія, на що призначається субсидія. То у нас там порядка до тисячі людей було абонентів, які мали заборгованість на травень місяць. Можливо, є інформація з приводу того, яка кількість населення звертається у соцзахист? Я би хотів. Так, так, так. Будь ласка, пане Олександре. Увагу. Лариса Федорівна настільки грамотно, я сподіваюся, донесла до наших Дякую. Глядачів. Тому що, розумієте, не кожен може знати ті соті або ті квадратні метри, чи то кубометри енергоносіїв, які належать людині згідно чинного законодавства. Але справа в тому, що якщо звернути увагу на початок нашої бесіди, я сказав, що у нас Мукачівський район складає 102 тисячі населення, які мають 29 тисяч дворогосподарств. Ну, як правильно складають чи утворюють.
Мова йде про те, що у нас доведений навіть план. Наше управління, виходячи із реальних дворогосподарств, має доведений план від 16,5 до 17,5 тисяч заяв. Тобто із 29 тисяч 17,5 мали би звернутися із заявою. Але є такі сім'ї, які помилково вважають, думають, чи вони від когось отримали інформацію, що субсидія, яка тепер на даний момент виплачена, були два моменти. Її треба буде повертати, кажуть, в повному обсязі, колись. Це помилково, неправильно, невірно. І є такі, які навіть говорили, що людина, яка користується субсидіями, 10% свого домоволодіння, її домоволодіння належить державі. Хочу відверто заявити, що у постанові таких речей не передбачено і передбачено бути не може. Інший момент, є люди, які, скажу відверто, ну, я наведу приклад себе, я також є отримувачем допомоги, субсидії. Да? В прошлому році я звернувся в березні місяці, мені було призначено на березень. З цього року вже маю з жовтня місяця, тобто жовтня місяця 16-го числа розпочався опалювальний сезон. І, до речі, багато запитань, чому у мене лише така маленька сума субсидії, люди не читають у повідомленні. У повідомленні написано «з жовтня». По жовтень, тобто з 16 жовтня по 31. Ну так складена програма, яка рахує спочатку півмісяця, а потім вже із листопада по березень. Повний місяць. Але неуважність або нервовий стан людей, ви розумієте, я співчуваю всім, тому що ситуація, ну, яка склалася, на жаль, в нашій державі тепер, не одна з найкращих, і ми це всі мусимо розуміти і так себе старатися налаштувати, що всім важко. Але все ж таки треба уважніше читати свої повідомлення. Є такі повідомлення, де написано «Субсидія не призначена, ноль», але там є примітка «Донести документи». Оце якраз ті моменти, коли у сім'ї є діти, яким виповнилося 14 років, котрі мали мати вже паспорт і код. Звичайно, є сім'ї, які відмовляються від отримання коду із тих чи інших або релігійних, значить, мотивів. Ми не можемо впливати на їх рішення, на вибір їх, але без цих документів субсидія нарахована бути не може. Тому для громадян, які вагаються або які вважають, що це може десь і ганьба, це не ганьба. Це є норма, яку уряд гарантує нестачу до норми відшкодувати, тобто допомогти своїм громадянам. Тому у даному випадку сказав би, так і сам являюся значить, отримувачем субсидії, ганьбитися не треба. Ви говорили про те, що 29 тисяч дворогосподарств є, 16-17 тисяч. На даний момент, правильно, я збився, може хвилююся, але я збився і на даний момент до нас звернулося в цілому до 14 тисяч заяв, з них приблизно 11 тисяч з половиною тисяч житлово-комунальні послуги на газ, а інші тверде... тисячі у нас ще є така субсидія, як на придбання твердого палива, яку ми готівкою виплачуємо. Це села, які не мають газифікації. Є окремі випадки, коли люди думають, якщо у них нема, знаєте, як то кажуть, субсидія на газ. Люди, які не мають, як Лариса Федоровна каже, опалювальних приладів газових, тобто котел чи конвектора, вони думають, що їм не належить допомога, компенсація. Є окрема, як ми вже казали, компенсація – це на придбання твердого палива та скрапленого газу. Так. Вугілля, разова дрова. Сума на рік. Хочу так трошечки підмітити, у кого газові прилади, тобто газовий котел, їм, звичайно, вигідніше, тому що там більше йдуть відшкодування. На тверде паливо виходить на опалювальний сезон менше. Але, знову ж таки, хочу зауважити, що на тверде паливо заява на отримання допомоги на придбання пишеться на кожний опалювальний період.
Не знаючи цього, люди приходять і кажуть, ви же нам говорили, якщо ми вже в прошлому році мали субсидію, то цього року знову звертатися не потрібно. Але люди неуважно слухають чи неуважно читають свої, ознайомлені своїми можливостями по отриманні субсидії. Мова йде про те, звертаю ще раз увагу, на тверде паливо, у кого немає опалювальних газових приладів, заява подається, кожен опалювальний період. Я вибачаюсь. Да. Кожен січень, починаючи з січня, календарний рік. Календарний рік субсидія призначається, тому вони кожен початок року вони мають здати новий пакет документів. Ще одно. Люди не завжди розуміють, і я би хотів в двох словах сказати, Лариса Федорівна може ще додати, субсидія нараховується на прописаних осіб і сумарний дохід усіх прописаних осіб впливає на нарахування субсидій. Тобто у когось є стипендія, у когось є заробітна плата, у когось є пенсія по інвалідності або просто пенсія по віку. Вони всі сумуються, на кожного є виведена норма, як було зауважено, і сумарний дохід буде впливати на розмір або взагалі на нарахування. Але сюди відносяться і виплати по малозабезпеченості, тобто сім'я малозабезпечена, чи ті ж самі мами-одиначки, які подають на допомогу на утримання дітей. Сюди ж відноситься і виплата мамі, яка народила дитину, на допомогу при народженні. Люди не знають, що це все впливає. Кажуть, я не працюю, чому мені така мала компенсація? Ви не працюєте, але держава турбується, виплачує вам допомогу при народженні дитини, і це все впливає на нарахування субсидій. Також є окрема стаття, де громадяни, які не є прописаними, але мають офіційний договір оренди житлового приміщення, згідно нього є вказана розмір оренди, з якого людина сплачує державі податок або орендодавець, а людина, відповідно, згідно договору оренди на житлове приміщення, має право також отримати житлову субсидію. В такому разі, по-моєму, вона має надати довідку, що вона ніде в інших... За місцем реєстрації не отримує субсидію, тоді по місцю оренди отримує субсидію, да, і при наявності договору. Є ще окремі моменти, які можна... Є сім'ї, які мають статус тимчасово переселених, переміщених осіб. На таких людей є окремі статті, окремі постанови, які також регламентують можливість отримання таких сімей усіх соціальних норм. Але були зафіксовані випадки, коли шахрайськими діями люди хотіли отримувати подвійні виплати. Тобто за лінією розмежування, де вони колись проживали, вони також оформлюють собі ті ж самі субсидії, соціальні допомоги, пенсії. І умудряються їх тут також отримувати, здавати документи. Були випадки, але хочу довести до відома всіх громадян, такі випадки тепер дуже швидко виявляються, оскільки ми всі перейшли на спільну, на єдину базу, де ми пов'язані з податковою службою, зрозуміло, да? З усіма, з пенсійним фондом. І вже як такі довідки про доходи нам не потрібні, лише в окремих випадках. Тобто люди для отримання житлової субсидії мають надати лише два види документів. Це довідка про склад сім'ї сільської ради і паспорт-код прописаних осіб. Звичайно, були випадки, коли у людей, наприклад, сім'я з чотирьох чоловік, батьки і двоє дітей, але діти з тих чи інших причин, чи то створили свої сім'ї і живуть по других адресах, не виписалися, а фактично батьки проживають самі.
люди починають знову ж таки робити неправильні кроки і думають, що їх треба якимось чином вивести. Не потрібно. Якщо дійсно така ситуація є в сім'ї, люди прописані, але не проживають. У нас є відділ, де є соціальні інспектори, які виїжджають на місце і за свідченням двох сусідів складається акт присутності працівника сільської ради, де засвідчується, дана особа є прописаною, але не проживає. В такому випадку нарахування... Сім'я, да, може отримати субсидію без тих, хто не проживає. Зареєстрований, але фактично не проживає. Але це не означає, що ті люди, які там прописані, не можуть отримувати також... Тобто, якщо повернутися крок назад, ці люди можуть мати орендоване житло. Да. Тоді вони беруть довідку, що вони у нас не отримують, і по місцю орендованого житла можуть звертатися у відповідні наші органи для нарахування субсидій. Ну ось так, чесно кажучи, за півгодини обговорити, мені здається, всі теми нереально. От правильно ми, напевно, сказали, що у будь-якому разі людям варто звертатися. Звісно, да. Кваліфікована інформація потрібно. Має бути. Без так. Всяких там ганьба, не ганьба. Це є регламентовано урядом, державою. Держава, так, дозволила, держава гарантує. Значить, ніхто назад... Чому би не використати можливості, якщо держава то пропонує хоч якусь компенсацію? І ніхто назад не збирається просити, відбирати якимось чином там частку майна. Це і все. На безповоротній основі. Ну що ж, я кажу нашим глядачам, ще раз нагадую, хто в нас сьогодні був у гостях. Олександр Нем'ю, начальник управління соціального захисту населення Мукачівської РДА, та Лариса Гмиря, завідувач сектору житлових субсидій управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую. Сподіваюся, звичайно, що не востаннє. Чекаємо всіх до себе в гості із заявами. Так. Ну, а я кажу всім нашим глядачам, дякую, що були з нами. До побачення.